В Антонінах встановили стелу пам'яті загиблих захисників України, уродженців та вихідців Антонінської громади. Вдова загиблого 32-річного військовослужбовця Олександра Козловського Зінаїда разом із іншими впорядковує територію біля пам'ятника. Каже, їй приємно, що не тільки рідні вбитих росіянами українських бійців пам'ятають їх. Приємно це, коли таке роблять для загиблих, що не забувають. Понятно, що ми їх ніколи не забудемо, ну, рідні. І приємно, коли селищна рада і всі люди теж, коли пам'ятають і вшановлюють пам'ять. Стелу встановили на знак шани і подяки українським воїнам, які народилися, жили, працювали в громаді, каже головна спеціалістка відділу організаційно-документального забезпечення селищної ради Анна Поплавська. Це ті хлопці, що загинули із нашої саме громади, ті, що тут є захоронені, і вихідці із нашої громади, але є така частина, що вони захоронені не на території нашої громади, а за межами. Жителі громади брали активну участь у вирішенні питання того, де вона буде розміщуватися, як елементи на ній будуть також розміщені. За словами голови селищної ради Анатолія Оцелюка, з громади від лютого 22-го року і дотепер загинуло 13 чоловіків. У нас так було, що за місяць ми ховали кожен понеділок 3 чоловіка. І в одному старостинському окрузі, це Терешківський. Це просто було дуже великий жах. За його словами, в громаді є програма допомоги бійцям, їхнім родинам та військовим шпиталям. Тон з наших служить або йде, або ми всім спочатку даємо от по 5 тисяч. Якщо людина десь, ну, в госпіталі, 10 тисяч виділяємо. Ми сьогодні виділили 100 тисяч на госпіталь наш Хмельницький. Було на нас звернення, ми виділили також, тому що ми прекрасно розуміємо, що сьогодні там наші захисники, неважно чи з нашої громади, все, наші десь в іншому лежать. Також ми сьогодні допомагаємо сім'ям. Зараз паливний сезон, то ми їх забезпечуємо паливом. Із його слів, стелу, яку виготовили, встановили за гроші громади, планують відкрити урочисто 1 жовтня, на День захисника України. Коштувала вона 300 тисяч гривень. Спочатку задумбу ми виділили кошти, виставили на тендер, вибрали сам пам'ятник. І так вийшло, що вони, поки проходили процедури проходили дуже довго. А оце все ми зробили за суботу і неділю. За 2 дні оце все ми поставили. Зі слів Анни Поплавської, жителі громади брали активну участь в обговоренні, яким має бути пам'ятник та де його встановити. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.